16 липня 1973 року у місті Лохвиця. Навчався у Лохвицькій загальноосвітній школі номер 3. Після закінчення школи здобув саму мирну з усіх професій – професію пасічника. Працював будівником в Лохвицькому комунгоспі. Потім, в 1994 році, переїхав до села Яхники і з 1 вересня 1997 року і до останнього працював водієм в Яхниківській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Тут, в Яхниках, зустрів свою кохану дружину Олечку, яка на той час мала двох донечок – Вікторію і Зою. Народили спільну дочку Надійку і 30 щасливих років прожили разом в любові і злагоді. Анатолій Іванович був люблячим батьком для своїх трьох доньок. Разом з дружиною виростили і виховали їх гарними людьми, випустили в самостійне життя і мріяли про спокійну старість в колі дітей і онуків. Але клята війна внесла свої корективи. І 14 квітня 2023 року Анатолій Іванович був мобілізований до лав Збройних сил України. Проходив службу у званні солдата у 1-му батальйоні оперативного призначення Національної гвардії України. 8 січня 2024 року під час обстрілу з боку ворога поблизу населеного пункту Макіївка Сватівського району Луганської області наш захисник Сало Анатолій Іванович загинув. Схиляємо голови у жалобі за героєм, захисником, якому назавжди залишиться 50. Шановні присутні, дозвольте запросити до прощального слова полковника Сергія Павловича Третьяка. Дорогі рідні, близькі, побратими, шановна громада, я заступник командира 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» імені Героя України сержанта Сергія Михальчука Національної гвардії України. Пройшовши навчання, підготовку, в вересні місяці 2023 року виїхав на схід нашої держави для виконання бойових завдань. Приймав участь у боях в Донецькій області біля населеного пункту Бахмут, а саме населений пункт Кліщіївка, а також в Луганській області в районі населеного пункту Макіївка. Побратими, командири його характеризували і характеризують як справжнього воїна, справжнього захисника, вірного друга, який завжди міг підставити плече своєї допомоги. В ніч на 7 на 8 січня 2024 року під час виконання бойового завдання, а саме евакуація техніки і особового складу підрозділу БПЛА, їхавши на завдання на бойовій машині броньованій, він був навідником оператора, ворожа ракета прямим попаданням влучила в дану машину, і Анатолій Іванович отримав поранення, несумісне з життям. Дорогі рідні, від командування бригади, від особового складу, від побратимів прийміть найщиріші співчуття. Кажуть, герої не вмирають. Герої не вмирають тоді, коли ми всі про них пам'ятаємо. Тому наказом командуючого Національної гвардії України Анатолія Івановича внесено навічно до списків 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж». І допоки буде жити Україна, допоки буде існувати наша частина «Рубіж», ім'я та фамілія щовечора буде лунати на нашому плацу. Вічна та світла вам пам'ять. Ворогу ми не пробачимо, обов'язково помстимось. Слава Україні!
Героям слава! Перший заступник міського голови Лохвицької міської ради Шрамко Сергій Юрійович. Шановна громада, дорогі рідні загиблого, наш народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії. Від початку повномасштабного російського вторгнення сьогодні минає 698 днів. Майже два роки тяжкої, кривавої, звитяжної і незламної боротьби українців за вільну і незалежну державу. Болить душа замужніх героїв, які віддають найцінніше своє життя для того, щоб ми жили під мирним небом, щоб ми могли вставати ранком, йти на роботу, ростити дітей, допомагати фронту в очікуванні перемоги. Сьогодні скорботний день для Лохвиччини. Ми проводжуємо останню путь солдата села Анатолія Івановича. Від початку війни це 36-та болюча втрата нашої громади. Ціною свого життя наші захисники здійснили найбільший подвиг справжнього чоловіка. Навіки вічні їх імена будуть вписані в історію нашого краю та України, як імена воїнів-героїв. Анатолію було 50 років. Прикро і боляче, що війна обірвала життя повного сил і життєвих планів люблячого чоловіка і турботливого батька. Всією громадою глибоко співчуваємо родині загиблого, дружині, донькам, всім рідним і близьким, однокласникам, друзям, колегам, бойовим побратимам. І з болем і невимовним смутком в серцях наш колектив отримав звістку про трагічну загибель нашого працівника і воїна Анатолія Івановича Сава. З дати створення центру Анатолій Іванович працював на посаді водія Яхницької амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Анатолій Іванович чесно трудився в нашому підприємстві. Ми всі знали його як порядну, чесну, скромну людину. Анатолій був дивовижно доброю і світлою людиною. Він ніколи ні на що не скаржився. Ми цінували його за відповідальність і надійний характер. Анатолій Іванович любив Україну і віддав найдорожче своє життя за її майбутнє, за майбутнє кожного з нас. Немає слів, щоб висловити всю тугу і скорботу. Важко усвідомлювати те, що його вже немає серед нас. Колектив нашого центру цей гіркий час висловлюють щирі співчуття рідним, усім родичам, близьким, друзям з приводу передчасної трагічної смерті нашого працівника Анатолія Івановича Саву та розділяє їх горе. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту втрати рідної близької людини. Такими зусиллями довелося Анатолію прокладати свою дорогу в життя. У 10-річному віці дитяче серце почало щеміти від слова «мама», бо залишився майже сиротою із батьком-інвалідом. Проте, як не було йому тяжко, але кликав доброту у своїй душі. Толя ніколи не відмовляв у допомозі. Скільки його руками було перероблено добрих справ під час трудових десантів у колгоспі, накошено трави для шкільної ферми, зібрано листя зі шкільного саду. І жодного разу, жодного нарікання, щоб бути таким, як всі. Нелегко було в житті. Це було моє життя, це було моє щастя, як мені жити без нього, як мені дихати. Боже милостивий, що ж ти наробив, Боже праведний. Ой, Божечки милий, Божечки праведний. Ой, Боже. Я б все тобі віддала, якби ти жив, ти чуєш мене чи ні? Я б все тобі віддала, якби ти жив, тільки, Боже, милий, все так!